Знайомтесь, це Ярослава. Дівчинка з малечку займається фігурним катанням. Кілька років жила в Києві, де щодня відвідувала тренування у Льодовому палаці. Коли повернулась додому в Ужгород, її кар'єра фігуристки стала під питанням. То це була її любов, вона прям просто закохалася. І з тої дитини, яку ми всі думали, що вона така вся дуже принцеса, вона десь вдарилася і плакала півдня. Тобто з неї вона абсолютно змінилася, і всі ці гематоми, синці і так далі, це все вона просто це проковтувала і йшла далі. Тобто для неї це був, ну, якби такий якийсь, і для мене це був показник, що дитина от справді любить те, чим вона займається. Приїхала, а тут нема ковзанки, нема, ну, дитини за 3 місяці просто, ну, була вже депресія. Аби не втрачати навички і продовжувати займатися улюбленим видом спорту, дівчинці доводилось 3 рази на тиждень їздити у Словаччину на тренування. Та так тривало недовго. Карантин, життєві обставини змусили дівчинку змінити лід на плитку, а замість лез на її ковзанах нині коліщата. Ми сюди приїхали, а тут ковзанки немає. І мама так подивилася, спочатку ми поїздили в Словакію там 2 роки, потім карантин, і я вже вирішила, що ролики. Нічого дивного. В Ужгороді немає гідної ковзанки для професійних тренувань. Колись тут, на стадіоні «Авангард», планували збудувати льодовий палац. Та роки йшли, а до роботи так і не приступили. Війна вкотре внесла свої корективи у плани. Але перспективи на існування в місті льодового палацу таки є, розповідає директор стадіону. Замість очікуваного палацу буде встановлена ковзанка стандартних розмірів 30x60. Накриється вона куполом, тобто буде якийсь ангар, в якому будуть системи кондиціонування, того ж обігріву, все буде повністю встановлено в цьому куполі. Вона має працювати 9 місяців у році, вона має працювати з вересня по червень місяць. Самі проєктні роботи по облаштуванню ковзанки вже розпочато. Буде трьохстороння угода укладена між комунальною установою, хокейною асоціацією, федерація в них і Ужгородською міською радою. Зараз це все, всі домовленості будуть узгоджені, договір буде прописаний. Після того проєкт рішення буде сформований на сесію, буде затверджено, погоджено цей договір до підписання, в принципі, міською радою. І це. Але проєкт по самій ковзанці і самі вже роботи, вони вже розпочаті. Нову криту ковзанку планують облаштувати ось тут, на місці, де розташований зимовий льодовий майданчик. Ця територія тепер була приєднана, нещодавно на сесії була приєднана і віддана комунальній установі стадіону «Авангард», повернута в її власність. І, в принципі, вся територія у рамках 11 гектарів, в тому числі ця територія. Зараз тут знаходиться каток, який «Айсленд» використовувався, але є у планах, якби на сьогоднішній день ведуться перемовини з хокейною федерацією, і є у планах тут монтажу критої ковзанки. Працівники стадіону щиро сподіваються, що вже до кінця року ковзанка працюватиме. Тут планують заняття із хокею, і є шанс, що і Ярослава знову зможе стати на улюблені ковзани.